у Луцьку славнім місті! Ой, Луцьку, південній столиці Литовсько-Руської держави! Ой, Луцьку, малому Римі Сходу! Ой, Луцьку, Луцьку, Луцьку! Ми взяли собі за моду людську! Зустрічать ми будем і монархів, і придворних! Європа до нас, ми до Європи! Іменем великого литовсько-руського князя та луцького вотчинного князя Вітовта Олександра Кейстутовича відкривається Великий з'їзд монархів, правителів Європи! Зустрічаймо славного великого литовсько-руського князя та луцького вотчинного князя Вітовта Олександра Кейстутовича з дружиною Юліаною та свитою!